В день народження геніального українського письменника Івана Франка відбулися традиційні франкові читання. Кожен охочий зміг прочитати уривок з його найулюбленішого твору. Вам страшно тої огняної хвилі, коли з мільйонів серць, мов божий грім, закута правда бухне і застилі шкарлущі світу розірва на нім. Ви боїтеся, щоб криваві хвилі не потекли і не підмили дім блискучої освіти, не змолили швидкого поступу думок зо всім. Не бійтеся, в кривавих хвиль навалі не згине думка, правда і добро. Лиш краще ширше розільється далі. Не бійтеся, не людськості ядро та буря зломить, а суху лушпину. Ядро зживає, розростесь без спину. Слова Франка, вони сьогодні актуальні, як ніколи. Адже є неймовірні захисники, які тримають фронт, які тримають над нами небо. Є люди, які творять добро навколо, а є люди, які тримають фронт слова. І саме сьогодні нам, івано-франківцям, варто згадати величні слова Франка, який так красиво, так делікатно, так влучно формулює у своїх віршах звернення до нас, українців. Для мене слова Франка, вони величними. Вони є тими словами, якими єднають націю. І, зокрема, я сьогодні буду читати про сніг і весну. Як весна все ж таки перемогла лють зими. І дивувалася зима, як перемогла весна. Так само і весь світ буде дивуватися, як перемогла Україна. І найдужче над тим дивувалась зима. Як на цвіт той дрібний, в неї сили нема. Так і в нашого ворога немає сили для нашого цвіту української нації. Слава Україні, героям слава! Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої устонька тиха молитва, а твоє слово остре, як бритва, чом твої очі сяють тим чаром, що то запалює серце пожаром. Дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя і волю, він живе, він ще не вмер. Ні побірські тортури, ні тюремні царські мури, ані війська мушаровані, гармати лаптановані, ні шпіонське ремесло в гріб його ще не звело. Він не вмер, він ще живе, хоч від тисяч літ родився, та ж вчора розповився, і о власній силі йде, і простується, міцніє, і спішить туди, де дніє, словом сильним. Сьогодні навіть у час військових дій, у час війни, ця традиція і залишається непорушна. Ми читали Шевченка, ми читаємо сьогодні Франка, ми знаємо, хто в нас наші герої. У нас є ще сьогодні дуже багато безіменних героїв. У нас нещодавно в бібліотеці була презентація поезії в укритті, де багато людей писали власне, вірші, коли вони тікали від перших ракетних обстрілів. Я думаю, що це теж будуть гарні традиції, коли ми наступні читання зробимо. Хтось з нас тут присутніх, напевно, може теж щось в час війни написав або пише. Це теж дуже важливо ділитися і спілкуватися, і бачитися. Можливо, навіть і цікаво, що місця міняються, тому що Франко сьогодні в безпеці. Йому і влітку тепло, і взимку буде, як то кажуть, не зимно, тому що ми його заховали. Але що сьогодні дуже важливо, насправді? Франко до кінця не був зрозумілий тим, хто жив коло нього. Так, він користувався великою повагою. Так, він був людиною дуже освіченою, він мав власну думку, але не всі до кінця його розуміли. Не вибирали на виборах, хоча він бачив зовсім іншу Україну. Франко – то як наш сучасник. Можна сказати, що він для нас є дуже сучасний. І його поезії ми читаємо з таким, знаєте, з відчуттям того, що коли б ми їх не читали, чи на початку Незалежності України, чи сьогодні, чи будуть читати наші діти, то ми їх розуміємо, воно нас болить. І саме, напевно, це і називається геній, який
не затребуваний в часі, коли живе, але затребуваний в часі, коли його, на жаль, немає. Напередодні був оголошений конкурс на есеї під назвою «Мій Франко», який мав містити 166 слів на честь 166-ї річниці від дня народження геніального українського письменника. Цього року я стала координатором конкурсу і читань, конкурсу 166 на есе, конкурс есеїв, 166 слів «Мій Франко». Люди пишуть про свого Франка, есеї я бачила, і цього року есей-переможець дуже, мені здається, особистий, дуже такий, автор есею дуже, справді дуже «Мій Франко» вийшов, дуже особисто така лірична тема. Євген Жураковський, студент Прикарпатського університету. Люди пишуть зараз здебільшого про війну і про те, як вони відчували Франка біля себе в цей непростий час. І більшість переживають це дуже, дуже близько. І для більшості тих, хто подавав роботи на конкурс, Франко був не просто там поет, письменник, символ нації, а ті, хто зуміли це передати на папері, вони всі писали, що відчували якусь цього революціонера в собі під час цих складних подій, які почалися і відбуваються досі. Хочу подякувати пану Степану Працюку за те, що він перед цим писав роман «Руки і сльози», роман, який мене частково надихнув, хоча я всього не читав лише уривками. І хочу подякувати Дестав, туди в раї, Івану Яковичу Франку за те, що він мав змогу жити в той час, попри всі негаразди, попри все, що в той час відбувалося. Він жив, писав, і писав не просто, а писав шедеври. І, власне, зараз мені надали таке право зачитати мій есей. Зроблю також передумову, це те, що есей Франка про Франка дуже сильно зв'язаний із моїм життям. Тобто самого автора я не можу сказати, що знаю всі твори з його 50-томника, але досить багато творів вже перечитав, і Франко як людина, і як письменник досить близький мені. Отже, мій Франко. Вокзал. Жовтень 1880-ті. Іван цілує руку Юзефа. Щось шамотить. Іронійний сміх. Нарешті каменяр сідає у потяг. Вокзал. Сьогодення. Я уважно дивлюсь їй у вічі і обережно торкаюся її губ. Позаду затяжне виття поїзда і див. Нагадую, що час їхати. Писати вірші про щось наративно неможливо. Особливо про кохання. Франко жив. Писав, що відчував. Я живий. Пишу, що відчуваю. Далекий від його критичності. Близький до його любові. Подекуди вчусь у нього. Боюсь потрапити в пастку одруження за розрахунком. Юзефа. Явилась друга, горда княгиня. Друге кохання вчить бути обережним. Навчила Франка, навчила мене. Зустрічаєш його так несподівано і свій обертом. Він проводить її вересневого вечора додому. Помалу намагається відчути дотик до її тіла. Переможець конкурсу есею «Мій Франко» отримав приз – електронну книгу.